Виготовляли та продавали фальсифіковане пальне. На Буковині детективи Бюро економічної безпеки викрили торгівців фальсифікатом. Підозрювані штучно збільшували об'єм палива, що псувало його якість. Недобросовісні підприємці змішували газовий конденсат з бензином марки А95 у резервуарах автоцистерн, а потім додавали спеціальні присадки, які збільшували октанове число. Збут неякісного пального відбувався на заправках Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Зокрема, під час обшуку детективи вилучили близько 140 тонн неякісного бензину, транспортні засоби, якими перевозили контрафактне пальне, та дозвільні документи. Триває слідство.